А в цьому році от у нас саме таке от березні, те, що у нас було, березні 3.03, сніг, дощ 20 мм, 14 березня 10 мм, і це так, і ще 18-19, опять сніг, дощ, березня, 18 мм. І після цього вже практично там 3, 1, 1, 1,5, 3, 3, це таке, що воно вже нам, ну нічого воно нам не давало. 20 травня, там, вроді, під 9 мм це те, і то неравномірно, де 9, а де нічого. І все. Тому, звісно, от та волога, яка от у нас в березні є, вона одержує зараз соняшник. І соняшник, в принципі, на сьогоднішній день живий, оскільки корінь пішов туди, і він живе. Яровий ячмінь слабенький. Слабенький, пшениця тільки користується той вологою, яка там була, і все. А так нічого, щоб. Як зараз. Thank you.